тут подвяжем, я трошки потяну. Там, если вдруг что, режиссеру говорите, мы там подойдем, если вдруг какие-то там в техническом плане вопросы. Ну а по батарейкам, а по батарейкам там будет где-то перерыв, мы занесем еще одну, положим на всякий случай. Ну ее должно много хватить. Ну, просто. Да я тоже так думаю. Что там, баланс 3200? Да, да, да. Да, да, да. Все нормально. Да. Да, стало интересно.
діафрагма? 6,8. У мене було 7,3. У мене було 6,8. Thank you.
де він є? Ну, ні, не ставимо. А де Гайструк? Ні, Ніколай. Раз, два, три, дев'ять, дев'ять, п'ять. Раз, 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 раз. Звать Діму? Лас, раз, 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 раз. Діму звать? Іде. Та ні, біжи, біжи, біжи. Ближе, опять, сейчас опять прицеливаемся. А пальто не в кадре. Нормальное пальто можно. А дальше друг от друга? Не прижиматься? Мої вітання, шановні, за кілька хвилин розпочнеться трансляція в рамках всесвітньої серії боксу. Матчова зустріч між українськими отаманами та завойовниками з Туреччини. Поруч зі мною генеральний директор українських отаманів Дмитро Гайструк. Дмитре, ще на початку року існування команди було під загрозою, а зараз тріумфальний початок, перемога 5-0 над китайською командою. Чого нам чекати сьогодні? Ярких боев однозначно. Действительно, выступление ребят в Виннице было очень хорошим. Все с позитивом настраиваются и на этот матч, несмотря на все трудности, с которыми мы сталкиваемся. Надеемся на хорошие бои, а прогнозов делать не стоит. Команда Турции действительно достаточно сильная, и это наши соперники за выход в плей-офф прямые. Фактично зі збірною з командою Туреччини буде боротьба за друге місце, тому що ну фаворитами є кубинська збірна. Так, звичайно. І ми будемо сподіватися сьогодні на перемогу. Дивіться, в нашій команді є Денис Пояцико, досвідчений боєць, є Володимир Матвійчук, є кілька дуже молодих спортсменів. Чи можна сказати, що от цей сплав молодості і досвіду він має допомогти сьогодні здобути перемогу? Ну, ми сподіваємося на наших молодих ребят, точно так же, як і на ветеранів. Денис с уверенностью поведет всех за собой, а ребята молодые повышают свои мастерства на глазах, они растут от месяца к месяцу, и те, кто сегодня в составе, тех, кого выбрал Леонид Николаевич Лаевский, действительно достойны сегодня выступать за атаманов и представлять Украину. Те, що команда складається фактично з українських боксерів, немає легіонерів в цьому сезоні, це добре чи погано от для нинішньої ситуації? Ну, для дійсно той ситуації, яка у нас сложилась, це вважаю позитивним і думаю, що це принесе свої плоди в плані розвитку боксу в Україні в цілому. У Львові зазвичай дуже сильно підтримують українських команд, і українські атамани, я сподіваюся, будуть не виключенням, адже білети на цю зустріч були продані вже кілька днів тому, тобто ажіотаж неймовірний. Допоможуть рідні стіни? Ну, ми вже бачимо, що збирається достатньо багато болельщиків, арена буде переповнена, нас сьогодні прийдуть підтримати і фанати львовських Карпат, і остальні зрителі, я думаю, будуть достатньо шумними, позитивними для того, щоб допомогти нашим ребятам сьогодні виграти і виконати свої задачі. Ну і вся боксерська спільнота тут. Я бачив тут тренера Олександра Усика, Сергія Ватаменюка, бачив тут Андрія Котельника, призера Олімпіади та чемпіона світу серед професіоналів. Тому будемо сподіватися, що все складеться якнайкраще і українська команда здобуде сьогодні перемогу над завойовниками з Туреччини. Залишається побажати успіху нашим хлопцям. Дякую. Да, и после боя на подавалинках где-то он будет.
прошу вас всіх зайняти свої місця, зберігати спокій, але вболівати по-справжньому по-українськи, по-львівськи. Генеральний керівник компанії «Авалонтін», «Авалонтін Керосіна», партнери регіонального державного комплексу «Вікторія Гарденс», індустріальний парк «Борислав», девелоперська компанія «Голова Девелопмент», львівський будівельний комплекс, компанія «Елеклас» та вимарки «Майєва» «Керосін Перелома», концерн «Електрон», ринок «Шувар», компанії «Прогрес 21», «Укргалпетал», «Балтум», «АДП» з 14630, «Модем», будівельні компанії «СБ Груп» і «Новоміста», «Топ Пам'ять» і фірма «Гірком». Гостину приймає «Карчовий готель Львів», головний організатор Федерації боксу України, президент Володимир Кордіус, та Федерація боксу Львівської області, президент Богдан Богдан. Генеральний спонсор українських видаванів – торгівельна марка «Регіна». Амбітна і досвідчена команда із Туреччини. Зустрічайте Турець!
та слави. Пані та панове, зустрічайте українські отамани! Thank you.
сьогодні сьогоднішнього вечора боксом слуговуватиме суддівська рука. У славі Маріус Горний, Польща. Деяний Яков, Алжир. Кестукіс Баганачус, Литва. Енріко Річіні, Італія. Ролан Джукаш, Угорщина. Деніел Макферлейн, Англія. Головний змагань Йоаніс Кріпатос, Греція. Супервайзер нашої зустрічі Том Вюргетс, Сполучені Штати Америки.
Yeah.
Ta, ta, ta.
Final manoeuvre. Рішення судді. Ladies and gentlemen, judge decision. Всі судді 48-47. All judges count 48-47. To the red corner and the winner by unanimous decision, Nazar Khan.
Thank you.
рішення судді. Ladies and gentlemen, judge decision. Одноголосне рішення судді за рахунком 48-45. All judges in 48-45. And the winner by unanimous decision, Ariel! Перемоги з Кубку України 2019 року. Багато разом.
конкурсів національних першостей. Бронзовий призер чемпіонату Європи 11-го року. Отаман з Бердичева. Altan yukarı. Bak, işte adım, adım, işte.
Estás haciendo este.
Thank you.
Thank you.
boxer, watch your head. Go, boxer, go! Давай, давай, давай.
Thank you.
представник турецької команди. Йому 21 рік, зріст 177 см. Чемпіон Туреччини серед юніорів. У нинішньому сезоні сусіднього сезону боксу здобув одну перемогу. Сена Кейсер! Червоного кутірника – один з найбільш досвідчених та титулованих боксерів нашої команди. Йому 30 років, зріст 178 см. Учасник 5 попередніх сезонів змагань сусіднього сезону боксу. Багаторазовий переможець національних меншостей. Чемпіон Європи 2006 року. Капітан команди українські атамани Денис Оля-Сіха! У Євензі Юнаш Рон, Угорщина. Go!
Belli var ya belli. Şu benim oyunda tamam. Tempo hızlandır, onun temposu değil. Tempo hep sen. Ringi sen yöneteceksin, tamam mı aslanım? Buranın hakimi sensin sen. Hadi. Solarım sok.
Thank you.
Ну, магнеты. Робота? Вітаємо тебе з перемогою. Чи хвилювався перед виходом у ринг? Все-таки довелося боксувати в рідних стінах перед своїми вболівальниками. Ні, чуть хвилювався перед його, але я вийшов, зібрався. Тренера мене, тренерський штаб дуже добре наставив. І, ну, добре тренерам, мій тренер Семнишин, мене добре настроїв, Мельник. Всі настроїли мене добре. Я вийшов перед своєю публікою, перед всіма, перед близькими, рідними, перед ареною. Я вийшов і переміг. Те, що треба, ну, було зробити. Чи не заважав тобі у ринзі суддя? Ну, може, чуть заважав, я не зрозумів, чого він попередження дав, я так і не зрозумів. Але мені тренера правильно сказали, що холоднокровно, все, далі вести поєдинок. І перші, як раунди, були досить, ну, менш більш рівні, то четвертий-п'ятий я вже зібрався і дійсно переміг. Працював як заведений. Дійсно, було аж таке бажання? Було велике дуже бажання перемогти, бо то дебют в рідних стінах. Я, ну, навіть не міг собі уявити, що буду дебютувати в СБ в рідних стінах. Був там того року в команді, але не боксував. А того року в рідних стінах здобув перемогу. Ну і далі працювати і перемагати. Які плани, які мрії? Ну, мрії здобути олімпійську ліцензію і поїхати в Ріо-де-Жанейро. Ну, я вітаю тебе з перемогою. Дійсно, за тебе вболівали всі львів'яни та телеглядачі. Це було дійсно
красиво. Успіхів. Дякую.